Програма Children Кіно Фест у кінотеатрах завершили сьогодні. Короткометражні фільми зняті дітьми. Зі 106 робіт обрали 16 найкращих, каже регіональний координатор проєкту Олександр Кахай. Серед них із Запорізької області. Перший на Children Кіно Фесті свій фільм «Голос минулого» представили 12-річні режисери та актори з села Біленького. Цей фільм про дівчинку, яка потрапила у минуле, там, де сталася ця подія про Чорнобиль. На виховній годині нам вчителька показувала відео, і це було про цю трагедію. І ми саме тому захотіли це зняти, про Чорнобиль, щоб всі діти нашого віку зрозуміли ставлення до цієї трагедії. Готували ми довгенько, тому що сценарій, ми передивлялися документальні фільми, читали книжки на цю тему, щоб трошечки більше увійти в дану подію. Готували ми в декільких місцях і знімали, тому що потрібно було відзнайти такі місця більш занедбані, будівлі покинуті, для того, щоб створити таку як локацію Прип'яті. Також уперше представили на Children Кіно Фест свій фільм «І родина Шигіних» із Енергодару. 8-річний Лев із татом В'ячеславом. Кажуть, раді, що дійшли до фіналу. У нас маленький фільм, називається «Інтерстелар». Він про маленького мрійника, який, якщо захоче, то може уявити себе навіть в космосі. Знімали ми у себе вдома, в кімнаті, буквально в одній. Ось, на просту камеру, простий фотоапарат. Використовували лего, іграшки, які в нас були, і ліхтарики. Глядачі і глядачки в залі, вони своїми емоціями і потім в бюлетенях вирішують подальшу долю тих або інших стрічок. Якщо ми кажемо про повний метр, і повний метр тоді отримує звання найкращого дитячого фільму Європи, а коли конкурсні роботи, то найкраща дитячо-юнацька робота. На офіційному сайті Children Кіно Фесту фільми конкурсної програми показуватимуть до 6 червня. Тоді ж під час онлайн-церемонії закриття на сайті та в соціальних мережах оголосять фільм-переможець. Ольга Іванова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.